це не запросто журналістів, для того, щоб вони приїхали разом з нами. Знову поки журналісти зможуть показати або те, що є зроблено, або навпаки показати, де є недоліки, де є не зроблено. І коли тут присутні всі керівники комунальної служби, всі керівники ЖЕКів, то вони один перед одним можуть або похвалитися досягненням, або одному достигну перед іншим, що хтось зміг зробити краще, а хтось не може це робити. Що сьогодні побачили? Плюси, які мінуси? Ну, по суті, ми тільки почали об'їзд, так, можна говорити про окремі плюси, де є, там, скажімо, замальовані графіті, де є відновлені дитячі майданчики. Знову ж таки, робили, не доробили. Відновили місця, де діти можуть гратися, так, є качелі, немає пісок. Іншому дворі навпаки, можна походити, що все добре зроблено. Гарний приклад, як показали, де є дремонтовані дороги, поставлений високий бордюр. По-перше, зберігається місце, де люди можуть зайти клумби, де будинкова територія гарно виглядає. По-друге, туди вже не заїде автомобіль. Вирішена проблема, як зупинити парковку під їх. Високий бордюр машина не заїде. Це те, що ЖЕКи можуть вже одного поміняти, досить лишитися. Буквально декілька днів ми були в цьому дворі, де контейнери для сміття були розкидані по всьому двору. Лежали великі габарити сміття, зробили зауваження керівнику ЖЕКу. Сьогодні можете бачити, що зроблений контейнерний майданчик. Всі вони згруповані в одне місце і вже неможливо розтягнути розсилку. Сергій Віталійович, бачимо, де ми даємо в прибудинкових територіях і знаємо, що ремонтували не тільки прибудинкові території, а взагалі дороги. Яка зараз ситуація, скільки їх ремонтували? Значить, окремо варто розділити. Окремо діяла програма, яка була прийнята ще минулого року по ремонту внутрібудинкових дворів, внутрібудинкових проїздів територій. Там капітально відремонтовано 5 дворів. Крім того, зараз проводиться поточний ремонт. Частину того асфальту, який зрізається зараз під час ремонту міста, передається, цей асфальт передається ЖЕКу. Повністю тому, щоб ЖЕКи могли використовувати, в крайній мірі, залатати ті невеликі ями, зробити хоча б поточний ремонт. Крім того, проводиться зараз поточний ремонт доріг по всьому місту Тимати. Всі дороги розбиті, які необхідно відремонтувати, на 4 групи. По черговості впровадні, відповідно, дані, які найбільше рух пасажирського вантажного транспорту. Перша черга і, відповідно, по зменшенню. Роботи проводяться. На сьогоднішній день з міського бюджету виділено на ремонт доріг майже 5 мільйонів 200 тисяч на поточний ремонт. Фактичної процентовки від звітового про виконання на 1 400 000. Ще на 1 300 000 є подані акти виконаних робіт, які зараз технічна служба перевіряє, наскільки вони якісно виконані, чи можна їх дооплачувати, чи треба їх переробляти, наскільки та ціна відповідає тій якості, яка заявлена. Тобто можна говорити сьогодні, що лише на половину подані акти виконаних робіт.